6 травня на Пирятинському стадіоні «Ювілейний» відбувся символічний легкоатлетичний пробіг «Заради життя», присвячений Дню пам'яті і примирення та 72-й річниці перемоги над фашизмом. Деталі розповість Альона Голенко. У заході взяли участь люди з обмеженими можливостями, а саме представники районної організації «Союз організації інвалідів України», Грабарівського, Кротівського та Пирятинського будинків-інтернатів, а також відвідувачі територіального центру соціального обслуговування. Зі святом учасників пробігу привітали Олег Тристан, депутат районної ради, та Василь Миленко, член районної ради ветеранів. По завершенню спортивного заходу всі учасники отримали подарунки. Організатор пробігу «Заради життя» – районна організація інвалідів. Новими учасниками вітаємо вас на стадіоні. Це біг «Заради життя». Ми присвячуємо 72-й. Люди з обмеженими можливостями Пирятинщини щороку здійснюють пробіг заради миру на стадіоні «Ювілейний». На цих сильним духом людей можна рівнятися кожному.